Ви дивитесь новини на 9 каналі. Що сьогодні, 7 вересня, потрапило в об'єктив дев'ятки, розкажуть наші журналісти. А в студії для вас працює Владислав Малько. Вітаю. Найцікавіші події у регіоні сьогодні такі. Чергова забудова на прибережній зоні. Як мешканці Ломівського озеро відстоюють. Триває будівництво водогону Марганець-Нікополь-Покров, коли у нікопольчан в крані вода з'явиться. Родина Лелек оселилася на старовинній електроопорі в музеї машини часу. Її вже бачила наша знімальна група. 10 ракет, 33 шахеди, 69 авіаційних та більш ніж 50 ударів з реактивних систем залпового вогню. Все це протягом минулої доби ворог випустив по Україні. Окупанти атакували ударними безпілотниками Сумщину та Одещину. Наші повітряні сили знищили 25 із 33 випущених. Також під ворожим вогнем опинився Нікополь на Дніпропетровщині. З важкої артилерії поцілили по місту з десяток разів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Наші захисники продовжують рухатися на Мелітопольському напрямку. У той час росіяни готуються до проведення так званих виборів на окупованих територіях. Як пройшла доба на фронті, докладніше у нашій традиційній мапі. У Генштабі повідомляють, від авіаційних ударів на Харківщині постраждали 3 населених пункти на Куп'янському напрямку. Під артилерійські та мінометні обстріли потрапили ще 4 населені пункти. У той час наші сили оборони відбили усі атаки ворога на Лиманському напрямку. Поблизу Дружелюбівки, Харківської області, Білогорівки, Луганської області, Ямполівки, Веселого, Донецької ворог завдав авіаційних ударів. З артилерії гатили по 10 населених пунктів. На Бахмутському напрямку наші захисники не залишають вибору окупантам. Відбили усі атаки ворога біля Оріхово-Василівки, що на Донеччині, а також витісняють ворога із займаних позицій. Більш ніж 20 населених пунктів потрапили під ворожий вогонь з артилерії. Сили оборони мають успіхи на Авдіївському напрямку. У районі Авдіївки відбили всі атаки ворога. Під артилерійські та мінометні обстріли потрапили понад 15 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони стримують наступ російських військ в районі Мар'їнки, що на Донеччині. Поблизу Красногорівки окупанти завдали авіаційного удару. З артилерії та мінометів гатили Красногорівку, Парасковіївку, Катеринівку, Єлизаветівку Донецької області. Від ворожої артилерії постраждали і населені пункти на Шахтарському напрямку. Авіаційних ударів завдали окупанти і поблизу Новоукраїнки, Золотої Ниви та Урожайного. А на Запорізькому напрямку в районі Малої Токмачки противник завдав авіаційного удару. Під обстріли з ворожих мінометів потрапили більш ніж 15 населених пунктів. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційного удару неподалік Ольгівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Зміївка, Антонівка, Херсон Херсонської області. На Дніпропетровщині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Тільки за минулу добу вогнеборці ліквідували одну лісову пожежу, 27 займань сухої рослинності та 7 пожеж, де осередком було сміття на відкритій території. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 20 гектарів. У Східному лісовому офісі нагадують, спалювання сухостою розглядається як диверсія та карається позбавленням волі строком до 15 років з конфіскацією майна. Мешканці житлового масиву Ломівський, це колишні фрунзенські, виступили проти забудови біля водойми. Їх обурило, що біля Ломівського озера з'явився будівельний паркан. А інформаційний щит на ньому доповідає про нові будинки біля лінії води. Як виявилося, цю ділянку вже приватизували. І що особливо обурило місцевих, ні місцева влада, ні забудовник не питали їхньої думки. Проте спитав Сергій Філіпов. Докладніше він розповість далі у сюжеті. Забудову біля озера нам показує Олег Терещенко. Він вже не називає себе місцевим, бо вже більше 30 років мешкає у Європі та працює там лікарем. Лише кожного літа приїздить відпочивати на батьківщину. Каже, там за кордоном годі уявити, щоб хтось вирішив забудувати зелену зону всупереч громаді та закону. Бувше Московське озеро, тепер називається Ломовське, а от забор, де намагаються зробити застройку котеджного поселка. По Водному кодексу, стаття 88, для даного типу водойомів защитна полоса повинна бути в 100 метрах від кромки води.
И она умножается на коэффициент, если берег крутой. Как видите, здесь берег крутой, поэтому здесь должна быть намного больше защитная полоса. Обурені мешканці житлового масиву Ломівський вийшли на імпровізований мітинг. Кажуть, у них відбирають чи не єдине місце для відпочинку. Зелена зона, пляж та берег – це має належати громаді, а не комусь, хто викупить собі ділянку у котеджному містечку, яке тут хочуть звести. Нужен нам нормальний хазяїн в місті, в кінці та кінців, який буде робити щось для людей. Нам вже 20 з лишнім років живемо на масиві. Обещали сделать тут зону отдыха, почистить канальчик, который впадает туда, в это озеро. Сделать, благоустроить. Ничего не делается. За словами екологів, озеро існує ще з льодовикового періоду. В його екосистемі – червонокнижні рослини та птахи. Однак у міській раді пішли на хитрість та змінили статус водойми. Тепер офіційно це не озеро, а копань, кажуть місцеві. Тож навколо нього не діє захисна смуга у 100 метрів. Це й дало можливість приватизувати земельну ділянку та готуватися до будівництва. Їм ці 100 метрів мішали, вони змінили статус водойма. Вот. И им позволило сократить от 100 метров до 14, 15, 20, 25 метров в разных местах. Ми звернулися із запитом до міської ради з проханням прокоментувати цю ситуацію та готові подати її позицію в ефірі 9 каналу. А місцеві зараз вивчають юридичні питання, аби змусити міську владу відмінити приватизацію та повернути зелену зону до громади. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Зливав напрямки польотів бойової авіації ЗСУ. Служба безпеки України викрила чергового інформатора, який збирав дані про переміщення сил оборони та наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Зловмисник фіксував польоти бойових літаків та гвинтокрилів ЗСУ, які виконували завдання на фронті. За даними слідства, отриману інформацію мешканець Кривого Рогу переправляв через соцмережу ВКонтакті у вигляді фото з координатами. Також передавати дані окупантам допомагала його подруга з міста Краснодар, яка перебуває у полі зору російських спецслужб. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено комп'ютер, який використовувався у підривній діяльності. А також в його помешканні вилучено заборонену символіку комуністичного режиму. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме, частиною 2 статті 114 прим. 2 несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення ЗСУ, та частиною 1 статті 436 прим. 1 виготовлення, поширення комуністичної, нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. 14 станцій очистки води отримали сьогодні громади Нікопольщини. Вони стануть у нагоді там, де є скважини. Це допоможе додатково забезпечити питною водою мешканців району, які постраждали внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС. У той же час будівництво нового водогону продовжується. Про ситуацію з водопостачанням Нікопольщини дивіться далі. Більш ніж 3 місяці Нікопольщина без води. Все через підрив окупантами Каховської ГЕС. Місцева влада організувала підвіз питної води. Проте цього недостатньо. Тому до громад доставили станції до очистки води. Наша громада вже встановила 2 станції до очистки води, але це стаціонарні станції, це зворотний осмос. Вони достатньо сьогодні вже себе зарекомендували позитивно. І сьогодні ми додатково ще отримуємо 2 станції до очистки до питної води. Я думаю, що це для нашої громади, як і для всього Нікопольського району, питання водопостачання надзвичайно важливе. Використовуватимуть отримані станції до очистки там, де є скважини. Фільтрація води дозволить вживати її як питну. Обговорили питання тої ініціативи Мінфіна, яке є, про те, що буде більш за все забрано ПДФО від військових до центрального бюджету, буде на 4% зменшено на надходження до бюджету громад. А це питання пов'язане з тим, що є проблеми з водопостачанням, зараз вони вирішуються. Наразі на Нікопольщині будується 2 гілки – Марганець, Нікополь, Покров. Вже зроблено 57% від загалу. Подати воду планують наприкінці жовтня цього року. Наталія Москаленко, Павло Грунт, новини 9 каналу.
Сила підтримки. Під такою назвою у Нікополі запустили пілотний проєкт для освітян. Його мета – навчити педагогів надавати першу психологічну допомогу учням. У рамках проєкту для вчителів району проводять тренінги, теоретичні та практичні заняття. Нікопольщина під обстрілами практично щодня. Тривоги, ракетні загрози та обстріли – усе це дуже сильно впливає на психологічний стан як дітей, так і викладачів. Тому вкрай необхідно подбати про їх психічний стан. Впевнені у Дніпропетровській обласній раді. Там додають, цей навчальний рік на Нікопольщині розпочався в онлайні. У закладах загальної та середньої освіти району наразі навчаються майже 23 тисячі учнів. Знання і вікової психології, і кризової психології дуже важливі зараз, особливо для наших вчителів, тому що ми працюємо в надскладних обставинах, я б сказала. Тим паче, що більшість дітей, наших дітей знаходяться зараз на інших територіях України, деякі за кордоном. І важливо, ми не маємо фізичного контакту, тому дуже важливо мати психологічні навички, підтримки з ними і емоційного діалогу, і допомоги в кризових ситуаціях, і стабілізації. І навіть боротися з тими ж панічними атаками, які і місцеві відчувають, і відчувають ті, що виїхали. Центр соціальної підтримки військових та постраждалих від домашнього насильства. У Кам'янському до Дня міста запустять в роботу ряд соціально важливих об'єктів. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. На завершальній стадії перебувають роботи зі створення Центру соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Його основним завданням є надання інформаційно-консультаційної, психологічної та юридичної підтримки. Також в Кам'янському 15 вересня планують відкрити ще й Центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Здебільшого вразлива категорія – це жінки, часто з дітьми. Тому для них в центрі створили доступний та безпечний простір – 4 кімнати з ліжками, кімната матері та дитини, кухня, душова тощо. Місце, в якому, яке забезпечене всім необхідним, є автомобіль, є люди, психологи, юристи, які у разі таких випадків окажуть будь-яку допомогу, а також особи, які постраждали від домашнього насильства, зможуть визначений час знаходитись тут у нас, де створені всі необхідні умови. Я вважаю, що для нашого міста відкриття двох таких соціально важливих центрів дуже необхідно в час війни. Встановлення статусу, отримання державних виплат, а також інформацію про державні програми та місцеві соціальні програми. Також вони отримують інформацію щодо санаторно-курортного лікування та психологічної реабілітації, щодо реалізації житлових та земельних питань, щодо соціальної та професійної адаптації, а також медичного обслуговування. І крім цього отримують послугу психологічної та юридичної підтримки. Нагадати про необхідність збереження популяції білого лелеки та захист довкілля. Така мета нової експозиції «Лелеченьки» в музеї машини часу. Проєкт зображує гніздо птахів, що оселилися на електроопорі. Новий елемент у музеї створювали за участі компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі». Під час відкриття проєкту енергетики розповіли відвідувачам, як захищають лелек та інших птахів, що живуть по сусідству з електричною мережею. Більше про нову експозицію в машинах часу розповість Максим Фандій. Перше, згадує 10-річний Андрій, побачив лелек у Карпатах. Сьогодні ж хлопець разом із батьком прийшов подивитися на цих птахів у проєкті «Лелеченька» до музею машини часу. Тут, за його словами, найбільше сподобалася доповнена реальність. Адже він не тільки зміг побачити лелеку в залі музею, а ще й сфотографуватися разом. Посміхнись. Віртуальність просто клас. Чому? Бо я, наче, трогав справжню лелеку. Батько Андрія, пан Олександр, є фахівцем в області орнітології. Кандидат біологічних наук ділиться. Лелеки на електроопорах в найпростіших ситуаціях можуть опинитися в небезпеці. Лелеки можуть, якщо у випадку, якщо він впав на два дроти, які мають різні
якщо один з різними фазами, з різними показниками фаз, вони просто один провід на інший замикається, спрацьовує захист, відрубається на підстанції живлення населеного пункту, але при цьому лелека теж гине від удару електричним током. Одним словом, вони можуть шкодити своїми екскреціями, вони можуть кидати свій корм на дроти, як це теж може призвести до певного варіанту замикань. Вони можуть самі попадати на дроти і гинути на них. Створення та презентація експозиції лелеченьки в музеї проходило за участі компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі». За словами генерального директора філії, вони вже більше 10 років допомагають лелекам. Створюють для них комфортні умови, щоб ті звивали гнізда, не наражаючись на небезпеку. За цей час, розповідає Андрій Терещук, в рамках програми «Лелеченьки» компанія облаштувала в області близько 200 місць для їх будиночків. Коли вони гніздяться на цих гніздах, коли там, можливо, там впаде гніздо від вітру або ще від чогось, то ми укріпляємо це все. І далі лелекам дуже комфортно, дуже удобно. І ну, мені здається, що це такі правильні вчинки. Тому я радий ще раз скажу, що ми маємо таку можливість презентувати вам цю експозицію. Після екскурсії дітям презентували подарунки за правильні відповіді у вікторині про життя птахів. Також відвідувачам на згадку залишаться світлини з віртуальним лелекою. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Сьогодні в Україні відзначається День воєнної розвідки. Як слушно підмітив головнокомандувач Збройних сил України, про більшість їх успішних операцій розповідати публічно не прийнято. Воєнні розвідники не розкривають своїх облич, не називають імен, діють там, де багатьом не під силу. Чітко, виважено, послідовно та болісно для противника. Вірусне відео, приурочене Дню розвідки, зняв сьогодні Кирило Буданов. Не можемо з вами не поділитися. Редакція новин 9 каналу приєднується до привітань усіх воєнних розвідників України. Дякуємо вам за вашу щоденну, тяжку та небезпечну роботу. На цьому я прощаюся з вами. Проте нагадую, що ми продовжуємо інформувати про важливі події на сайті та офіційних сторінках соцмереж каналу. Зв'язок тримаємо за телефоном гарячої лінії. Їх ви бачите зараз на своїх екранах. Не забувайте донатити на потреби військових. Це наразі найкраще привітання для українців з будь-яким святом. Побачимося!